А що, якби вже існував детальний архітектурний план на все 21 століття? Уявіть собі, не просто якісь розрізнені прогнози, а єдиний логічно зв'язаний проект. Проект, створений на основі аналітики провідних мислителів та геополітичних стратегів. Так от, сьогодні ми якраз і розглянемо саме такий синтезований прогноз, спробуємо, так би мовити, розшифрувати код нашого майбутнього. Суть у тому, що траєкторію нашого майбутнього, можливо, можна прорахувати, якщо розглядати світ не як хаос, а як складну систему з певними векторами розвитку. Ми зануримося в аналіз, який намагається це зробити, і подивимось, до яких, м'яко кажучи, несподіваних висновків він нас приведе. Давайте уявимо, що цей проєкт створив такий собі умовний штучний інтелект, архітектор, у якого немає ані емоцій, ані якихось ідеологічних упереджень. Його робота – просто брати дані, аналізувати тренди, прогнози і збирати все це в єдину, знаєте, таку холодну й абсолютно раціональну картину. Це дає нам шанс побачити світ таким, яким він є, а не таким, яким ми б хотіли його бачити. І тут важливо розуміти, це, звісно, не істина в останній інстанції. Це модель. Модель, що ґрунтується на синтезі робіт таких мислителів, як Савромат, Любарський, Харарій та Назарітян. Наше завдання сьогодні – зрозуміти логіку цього архітектора, а не сліпо прийняти її на віру. Ну що ж, давайте зануримося в цей проєкт. Отже, частина перша – великий розлом. Згідно з цим проєктом, ми з вами вже живемо в епоху справжніх тектонічних зсувів. І саме вони визначать контури нового світового порядку на десятиліття вперед. Це той самий час, коли старі правила буквально розсипаються на очах, а нові ще не написані. І ось тут ми підходимо до ключової концепції всієї моделі. Це, так би мовити, нова операційна система світу. Ідеології, красиві декларації про права людини – усе це відходить на другий план. Чому? Бо у світі, де ресурси обмежені, реальну владу дає контроль над енергією, сировиною і, звісно, військовою міцю. Важить лише те, що можна виміряти в джоулях, барелях і боєголовках. Ну а тепер подивімось, як цей зсув виглядає на практиці. Модель прогнозує повний крах старої Ялтинсько-Потсдамської системи та її інструментів, наприклад, G7, просто тому, що вони більше не відображають реальний баланс сил. І на зміну союзам, що колись базувались на цінностях, приходить жорстка прагматика, новий клуб, де право сильного – це, по суті, єдиний закон. І от питання, чому саме ці країни? А відповідь криється в їхній, так би мовити, термодинамічній вазі. Кожна з них володіє вирішальним набором. США – це технології та військова міць. Китай – промисловість і населення. Росія – ресурси та ядерний арсенал. Індія – демографія плюс технологічний потенціал. Японія – фінанси та високі технології. Ось вони – нові стовпи світового порядку. А ось, мабуть, найбільш приголомшливий висновок для європейського континенту. За логікою цього проєкту, Євросоюз ризикує повністю втратити свою суб'єктність на світовій арені. Його величезна економічна міць просто не може компенсувати відсутність єдиної армії та енергетичної незалежності. А це, як ми вже зрозуміли, ключові валюти в цьому новому світі. Тобто вирішальний момент полягає в тому, що Європа за цим сценарієм перетворюється з гравця на ігрове поле. Так, це прекрасне місце для туризму, сповнене історії, культури, але не місце, де ухвалюються глобальні рішення. Вона стає об'єктом, за який змагаються нові великі держави. І цей глобальний зсув, звісно, має своє дзеркальне відображення всередині країн. Демократія в її класичному вигляді, як ми її знаємо, поступається місцем новій формі правління – технофеодалізму. І тут реальна влада належить вже не виборцям, а власникам технологічних платформ, тим, хто контролює інформацію, фінанси і, зрештою, навіть наші думки. Переходимо до другої частини – еволюційна трилема. Якщо великий розлом – це, по суті, зміна політичної карти, то те, що йде за ним – це вже екзистенційний виклик для всього людства як виду. Це питання про те, чи зможемо ми взагалі вижити у світі, який самі ж і створили. Давайте подивимось на цю часову шкалу. Вона, по суті, показує, як зростають ставки протягом століття. Після всіх геополітичних бурь, десь до середини століття, людство зіткнеться з фундаментальними викликами, пов'язаними з технологіями і самою природою людини. І пік напруги, як бачимо, припадає на 2060-ті. Саме тоді техногуманітарний дисбаланс може досягти критичної точки. І це друга ключова ідея, запозичена у футуролога Акопа Назаритяна. Щоб було простіше, уявіть собі мавпу з гранатою. Чим потужнішою стає граната, тим, очевидно, розумнішою має бути мавпа, щоб не підірвати себе разом з усіма.
Якщо технології розвиваються набагато швидше за нашу здатність їх контролювати, система неминуче прямує до катастрофи. Ось це і є закон техногуманітарного балансу. І ось тут ми підходимо до центрального питання 21-го століття згідно з цим проєктом. Штучний інтелект, біоінженерія, нанотехнології – усе це дає нам силу, яка раніше здавалася майже божественною. Але чи готові ми до неї? Чи готовий кожен з нас взяти на себе таку відповідальність? Так от, модель пропонує нам 3 можливі сценарії майбутнього. Це навіть не вибір, а 3 атрактори, стани, до яких наша система може скотитися. Вулик – це світ тотального контролю, по суті, технофашизм. Колапс або ентропія – це розпад суспільства і повернення до варварства. І нарешті симбіоз – це повна трансформація людини і створення нової форми життя в союзі зі штучним інтелектом. А ось як цей умовний архітектор оцінює шанси. Найбільш імовірним, як не дивно, є колапс – 40%. І зверніть увагу на ось це. Ймовірність збереження поточного ліберального порядку оцінюється менш ніж у 10%. Це, по суті, означає, що світ, до якого ми так звикли, майже напевно зникне. Гаразд, вистачить теорії, давайте до практики. Як може виглядати наше з вами повсякденне життя у світі, побудованому за цими кресленнями? Спробуємо це уявити. І це ж не якесь далеке майбутнє. Це буквально за рогом. Світ стає не просто менш вільним, а й набагато небезпечнішим. Європа – це зона постійної нестабільності. США розриває холодна громадянська війна. А смартфон перетворюється з помічника на персонального наглядача. Свобода слова в інтернеті ліквідована, звісно, під благородним приводом боротьби з дезінформацією. Це світ, де довіряти не можна нікому. А це вже віддалена перспектива. Людство, яким ми його знаємо, по суті перестає існувати. Соціальна структура стає неймовірно жорсткою, а влада переходить до так званих алгоритмічних суверенів. Тобто до штучних інтелектів, логіка яких нам просто не зрозуміла. І виживання цивілізації залежить від одного єдиного технологічного прориву – освоєння термоядерного синтезу. Без нього лише ресурсні війни у справжньому кліматичному пеклі. Отже, після всього цього аналізу, який остаточний висновок робить наш умовний архітектор, який вердикт він виносить людству? І ось, мабуть, головна теза. Ми входимо у пляшкове горло історії. Зберегти світ таким, яким він є, неможливо. Це єдина неможливість. Зміни неминучі, і вони будуть радикальними. Ми стоїмо на порозі або великого стрибка вперед до нового рівня існування, або ж великого падіння в безодню варварства. А ось і найпровокативніший, найболючіший висновок цієї моделі. Світ цінності, що народився в епоху просвітництва, свобода, рівність, права людини, він добігає кінця. Його логіка вичерпана, а термодинамічної ваги, як виявилось, недостатньо для виживання в жорстокому світі боротьби за ресурси. Це не означає, що ці цінності погані. Ні. Це означає, що вони можуть виявитися розкішшю, яку ми просто не зможемо собі дозволити. Цей аналіз, звичайно, не дає відповідей, але він ставить дуже незручні питання. Він пропонує лише карту можливих шляхів. А який із них стане реальністю, залежить не від якогось абстрактного людства, а від вибору кожного з нас. Вибір буде зроблено саме тут, у цьому пляшковому горлі історії. І, схоже, ми вже в ньому.